Друзі, доброго дня! Я вас вітаю у себе на каналі «Хто в темі». Сьогодні виконалось 2 роки з дня відтворення мого каналу. Зроблено більше 100 роликів, які я всі знімав, старався вам донести все те, що я, починаючи з 1986 року, такий у мене досвід, я йшов до кращого, я міняв мотоблоки, були мотокультиватори, були, все було. І дійшов до того, що є у мене зараз в цей час. Це не вся техніка та, що я роблю і полегшує життя на городі. У мене є ще дещо. Я найближчим часом вам зніму більш обширний ролик по знайомству з всією технікою, що допомагає облегшити життя в сільському господарстві. Друзі, я бачу, що в мене на каналі дуже багато дивляться ті, що не підписані. Я вас всіх запрошую, закликаю, підписуйтесь. Це ваш внесок в розвиток мого каналу. А я буду старатися зробити ці ролики більш цікавими, більш обширними, для того, щоб ви зрозуміли, що це таке важкий мотоблок, що таке легкий мотоблок, мали порівняння. Ну, найближчим часом я буду знімати ці ролики, а ви їх продивляйтесь, коментуйте, запитуйте, радьте. Я завжди радий вашим порадам і присутністю на моєму каналі. А далі ви подивитесь коротке відео про досягнення на моєму каналі. Я завжди радий вам. Лайкуйте, коментуйте. Я завжди з вами. Как начинающему мотоблокеру изготовить навеску для мотоблока? Эта навеска является универсальной для среднего и тяжелого мотоблока. Вот так вот выглядит навеска в готовом, сваренном, собранном виде. Сейчас я ее зачистил, погрунтуем. Ну что, друзья, вот в принципе навеска и готова. Я показал один из вариантов комплектации этой навески, а существует вариантов комплектации очень много. Тема сегодняшнего ролика будет, как вы будете покупать мотоблок и какие вас будут ждать неприятности. То есть наши продавцы стремятся как можно дешевле сделать мотоблок и как можно дороже его продать. Человек обзулит. Обзулит каким образом? В свое время не влип так, как влип, допустим, при покупке мотоблока я. Друзья, добрый день. Дифференциал прекрасный. Это немножко добавить и можно купить, в принципе, мини-трактор. Он заплатил $5300. Я просто подумал, думаю, ну как так? В баке у меня мусор заводской. Что? Все жалуются, что сцепление постоянно залипает. И залью туда 75W90. Меня интересует, что это за датчики. Это просто какая-то, конечно, пародия. То есть масло выгоняет. Он еще ничего не работал, а масло уже гонит оттуда. Это просто какое-то издевательство. Думать, как ее... Ну вот как ее... Это вообще решение вопроса или нет? Ну, по-моему, нету здесь ничего.